Добрий вечір. 28 березня у нас на календарі, вівторок. Це значить, що 21-й у нас Ukrainian Media Network оглядає усі події попередніх днів, або не усі, а ті, що є найважливіші. Що відбувається в Україні? В Україні відбувається страшна річ. Громадські активісти борються з владою, а влада бореться з громадськими активістами. І все це вони роблять за допомогою е-декларування. Чи це так страшно і чи як слід розуміти ті події, які розгортаються, тому що є різні абсолютно позиції, навіть цьому присвячують великі політичні шоу з різними, скажімо, з різними точками зору. Наскільки переконливими це ви робіть висновки самі. Отже, про це говоримо далі. У нас в студії Дмитро Потєхін. Вітаю. Добрий вечір. Данило Яневський. І я в студії. Добрий вечір. Привіт. В студії, так. Отже, що, стартуємо. У нас є опитування одразу. Є декларування, електронне декларування, е-декларування. І далі у нас 4 варіанти. Я не знаю, який би я обрав, чесно кажучи. Один має бути для всіх, а може і перший би обрав, не знаю. Другий – спосіб тиску на активістів. Третій – скоро взагалі скасують. Четвертий – всі маніпулюють. Тут можна ще низку інших варіантів, але ми спинилися на 4. І у нас є ще одна подія, яка сталася наприкінці тижня. Це ситуація з сайтом YouControl, який, власне, дістав тиск від Служби безпеки України. Все це вписується теж, ніби влада тисне на громадських активістів. В чому полягає робота сайту YouControl, який збирає з різних джерел різну інформацію, з відкритих джерел, про фізособу або про юридичну особу, і там, коли ти вводиш ім'я, прізвище, тобі дає витяг з оцих всіх відкритих реєстрів, які впроваджуються українською державою за допомогою, в тому числі, iGov. І от поки там ця вся штука триває, відбулася акція протесту сьогодні. Авторів цього сайту і, можливо, прихильників біля СБУ. Давайте подивимося, як це буде, а далі ми перейдемо до нашої бесіди. Ранку до нас вломилися з обшуками в офіс та в квартири наших керівників, співробітників, партнерів компанії і взагалі людей, там родичів, які не мають стосунок прямої до компанії. Так вони представлялися як тільки могли, там і Київгазом, і як тільки можливо, щоб їх пропустили. А не давали можливості проникнути адвокатові. Тобто то були такі перешкоди, щоб він був присутній при обшуках. В реєстрі НАЗК немає ваших декларацій. У нас є офіційна відповідь від вас. Ви подали свої декларації на якийсь власний реєстр, що є прямим порушенням закону. Я думаю, що ми не єдина служба в країні. Ви єдина служба в країні, яка подала декларацію. Ви вводите оману зараз людей. Хто ще крім єдина, вас не подав? Ми не єдина служба в країні. Ми свою позицію будемо пояснювати у суді. І я думаю, що це правильно. Ні, це не правильно. Сюди на мітинг до мене поступила інформація від наших адвокатів про те, що справа наразі переноситься, так тому і відповідні якісь дії теж переносяться. Власне, з цього і почнемо. Ось цей сайт, YouControl, я його покажу. І отака жвава акція активістів. Можна було сісти вдома і теж вийти з плакатами в хаті. Тобто, наскільки вона впливова, на мій погляд. Може, я помиляюся, не знаю. Поясніть, що відбувається? YouControl тут куди підпадає? Чого? Що з ними не так уже сталося? І чи є це тиск злочинного режиму? Злочинної влади на тих, хто хоче все контролювати. Тому що тут от що? Ну, я тільки себе можу знайти. Чому? Де? Ну,
А ти вийшов сам із себе, вже не знаходиш себе. Дивіться, є великий рух всесвітній, причому не тільки український, це рух за відкриті дані. Це дуже правильний рух, тому що це те, що дозволяє громадянам контролювати уряд. Ну так, WikiLeaks, я розумію, да. Ні. Тут йдеться не про чутливі дані і не конфіденційні дані, а про дані щодо управління держави. Mm-hmm. От. Це в інтересі будь-якого громадянина мати доступ до інформації про те, взагалі, що відбувається. Традиційно, ну у нас з радянських часів держава намагається все це приховувати. Громадяни, які не розчарувалися ще в демократії, вони намагаються доступ що до даних отримати. Я все правильно. Всі троє? Там всюди є, де я там згадуюся, от я є. Що, знайшов. Значить, і що там проблема? Пишуть? Там нічого страшного не пишуть. Ну, тобто це все, що я 100 разів повторю, це є в реєстрах, які відкриті. Тут не, там, це не відбулося крадіжка моїх персональних даних. Інша річ, в який спосіб вони це роблять, для чого і чому це робить сайт, а не якась інша державна служба, тому що це ж державні реєстри відкриті. Я думаю, Діма, що у мене таке враження, що ти помиляєшся. Аргументую аргументом. Дивись, що відбувається. Сотні тисяч українців накивали п'ятами з країни вже після Революції Гідності. Біля посольств і консульств за візами просто... Розуміємо. Абсолютно ідіотський указ, черговий ідіотський указ, чи можливий указ президента про позбавлення... А не указ, громади, це законопроект. Законопроект про позбавлення. У нас почнуть відпадати цілі райони, зокрема угорські, румунські. Ну, а при чому такий контроль зараз? Так я до чого? Можна я до кінця роботи скажу? Кажу, що у мене інше цілком відчуття, і мені здається, можливо, що ти помиляєшся. Та? Від'їжджають експати масово, які заїхали сюди після Революції Гідності. Почалася буквально почалися наїзди на громадський сектор, в тому що я вважаю, що це наїзд, не прихований. Безумовно, да, це на Лідська вказка і на це шутка, на грузин. Та? Ну, Саквареллідзе, наприклад, викинули. Я не знаю рівень їх компетенції, але це масовий ви. Так? Вивітрились надії, чи вивітрюються значною мірою надії людей на модернізацію політичної системи, економічної системи в країні, реформу податкового законодавства, дороги там і так далі, і тому подібне. Тобто мені здається, я можу помилятися, я добре поінформований оптиміст, тому я песиміст, так? Що революцію програно. Ну, тут декілька питань, що вважати революцією і зміни. Революція – це, насправді, якщо не говорити в марксистсько-ленінському розумінні, то це просто масовий протест з претензією на владу, так? Або зупинення того, хто претендує на владу. От коли цей конфлікт політичний відбувається за участі великої кількості людей, от, то це вже революція. Так? Марксистсько-ленінська школа каже, що там потім ще має відбутися зміна устрою. Да, суспільного економічного ладу, формації. От, це не завжди так. От, я поділяю іншу концепцію революції. І в цьому сенсі і 2004, і 91, і 13 – це були революції. От перші не насильницькі, остання, на жаль, була з насиллям масовим. От. Але всі ці революції, попри те, що я не в захваті... Що ж масове насилля? Насилля? В людей стріляти з помпових рушниць – це що? Ні, я зараз кажу не про там, виправдання методів дії, я кажу про те, як це було. Да? От, незалежно від того, в який спосіб це відбулося, всі ці революції в Україні, вони досягнули своєї мети. Вони намагалися зупинити авторитарний режим, і вони їх зупинили. От, я ж кажу, на жаль, з насиллям останній раз це сталося. І збільшення крамниці Рошен. Так, от чи далі відбувається зміна правил гри, це інше питання. Воно пов'язане, але все одно це інше питання. І безумовно, тут багато розчарувань, як, до речі, і після помаранчевої революції, якщо ти пам'ятаєш. Вона була успішною, але як це, покращення не відбулося аж геть. Ані тоді, ані сьогодні. Дивіться, ми сьогодні в студію запрошували керівника цього сайту YouControl. І дістали відмову прийти, тому що працює з адвокатами. І всі у нас працюють з адвокатами, але прес-конференцію давали.
то це не заважало давати прес-конференції. Зараз пояснити, ну, в чому річ. Я можу зрозуміти людину, вона... Я теж можу зрозуміти. Це переслідування, це серйозна справа. Куди публічніше бути за прес-конференцію? Вона вже відбулася. Нічого нового ти не скажеш. Адвокати, якщо добре працюють, вони попереджають. Опрацьовується лінія поведінки. Говорять, у цього не говорити ніде, ні в жодного. Тобто кожен, хто приходить в студію, ми ж тут не двоє слідчих, які сидять і говорять, значить так, або говори, або не випустимо, прив'яжемо тут до стільця, не будемо годувати і все. Тобто ти маєш право сказати, я не буду говорити. Це в моїх інтересах. У нас стаття Конституції, 63-я нам прямо про це говорить. Не давати свідчень. Але от я дивлюся на оцей сайт ViewControl, та? І я просто не можу розібратися. Давайте швиденько в цьому питанні поставимо крапку з ViewControl. В чому там прикол? Чому СБУ наїхало? Якщо є так само сайт Міністерства юстиції, там, де подібна інформація теж є відкритою, якщо зробити запити, дістанеш абсолютно те саме. Можливо, Мін'юст не торгує цю інформацію і... А ViewControl торгує? Так. Да. Вони роздають безкоштовно журналістам і аналітикам, громадським діячам. А загалом, да, це можливість заробити гроші. Тобто це використання даних, які збирає держава? В принципі, дивіться, тут от якби повністю держава була відкрита, так, і, наприклад, на сайті Мін'юсту було зручно шукати інформацію. Там незручно, тут зручніше. От, в тому-то й справа, що держава, навіть якщо вона все відкрила, вона це зробила так незручно, що користуватися цим це майже неможливо. Це Apple, розумієш, і Microsoft, якщо порівняти. Ну, можливо. Але тут справа в тім, що Apple і Microsoft не мають монополії на доступ до інформації, а держава, вона намагається цю монополію зберегти. Угу. І це робити все складніше, бо... Є рух за відкриті дані, є тиск, є вимоги демократичні. От тому вона частково відкриває. Але відкриває вона не все і відкриває так, що... Не всім. І не всім, так. Да. От тут можуть виникати у, наприклад, СБУ питання, чому не всім, чому за гроші. Але в цій ситуації є два варіанти. Один варіант – це відкрити всім і зробити зручно, так? І щоб в цьому, ну, не було сенсу торгувати цю інформацію, да? Зручніше чи незручніше, але в принципі це кожен міг або на сайті Мін'юсту, або на багатьох сайтах отримати доступ до цієї інформації. Тоді, ну, комерційна цінність про продати цю інформацію, вона просто зменшиться. Я розумію, ну, скажімо, так зараз... Так от, один варіант – це наїхати на того, хто швидше зробив доступ. Хто це зробив ліпше. За... Так. А інший варіант – це відкрити всім і сказати, от ви… В Америці трошки по-іншому роблять, якщо я помиляюся, або ж, може, я не помиляюся. Вони просто ангажують тих людей, які щось зробили ліпше. Ідіть до нас, зробіть це, ми профінансуємо, ну, на державній платформі з державним фінансуванням. Про тім, що ці спроби навіть в Штатах, вони не дуже ефективні, тому що американська держава не може платити стільки, скільки американський комерційний сектор. Тому ця дилема, вона є в усьому світі, це не тільки в нас проблема. Ну, так а чого СБУ наїжджає? Ну що, не можна було ну, якийсь інший спосіб? І... От, ну, я не знаю, чи ви запрошували СБУ, їх варто було б теж запросити, мабуть, спитати, але от це хороше питання. СБУ дає інтерв'ю лише обраним інформаційним агентством, там, де гострих питань не ставлять. Я зараз навмисно уникаю уточнення, але прочитав інтерв'ю з відчуттям глибокого... Голови. Інтерв'ю кого? Голови СБУ. Та, як це казали в Радянському Союзі, з чувством глибокого удовлетворення. Та від того, як просто героїчна постать, до якої немає ніяких питань. Просто людина, яка тримає руку на пульсі. Ну, ми бачимо, як тримає руку на пульсі, тому що я, чесно кажучи, зараз у дуалістичній ситуації. Я критично ставлюся до багатьох громадських активістів і громадських рухів через якісь там малозрозумілі рухи з багатьох сторін. І є до тих, яких з повагою ставлюся. Я не знаю ViewControl. В принципі, якщо вони щось зробили ліпше, зручніше, то я не знаю, можливо, законодавства, яке змушує СБУ діяти в такий спосіб, прямо приходити. Інтерв'ю Грицака ти не сказав, на яке враження і чому? Я ж сказав, що саме глибокого удовлетворення. Що саме? У мене я коли... А ти почитай. А я почитав його. У мене таке враження, що це був вуж, який, знаєш, на розпеченій пательні так от крутився. Я не помітив цього. Він з деяких питань, при всій моїй повазі до нього особисто, як до надзвичайно мужньої людини, тут не можна... Я це не ставлю під сумнів, але інтерв'ю він не дає.
ми це розуміємо. Тобто з СБУ у нас якісь коментарі дивні. Менше з тим, якщо переходити тепер до електронного декларування від ЮКонтрол, та що стало резонансною справою, тут ми готові, можливо, навіть підтримати громадських активістів, якби вони самі хотіли. Я ж кажу, тут дивно, ти простягаєш руку, а тобі у відповідь трошки щось не той. Ми навіть пішли, зняли їх акцію протесту під СБУ, яка виглядала, скільки журналістів, стільки і активістів було. Ну, акції не обов'язково завжди мають бути дуже масові. Тут, якщо вона функцію свою виконала, то можна вважати, що акція вдала. Ну, подивимося, я не знаю. Акція вдала. Справа ЮКонтрол ще не скінчилася. Ми повертаємося до нашої теми основної, та це наїзд на електронне декларування. Тобто те, що сталося, змусили законом, ухваленим Верховною Радою, підписаним головою Верховної Ради президентом, значить, громадських активістів, які антикорупціонери, так звані, теж вносити свої дані в електронний реєстр, який веде, треба уточнити, Національне агентство з питань запобігання корупції. Не просто декларацію в податкову здати, що ми всі робимо, а от, власне, туди. І що за кіпіш? І ти так в Фейсбуці ще про це я просто давно, пишеш, що тепер пояснюю всім давно, широкому загалом. Я давно стежу за цією темою. Не я один, є декілька експертів, які навіть тестували цю систему електронного декларування. Електронного декларування. Ось у нас цей сайт. Так, я як людина, яка очікує безвізовий режим. Я теж очікую другу причастність. А все, нема сайту, що я зробив? Зламав. 502 Bad Gateway. Діма, я теж очікую другу причастність Ісуса Христа. От, але коли, ну я довіряю, скажімо, Офісу Єврокомісії в Києві, UNDP, от, і коли я отримав прес-реліз їхній, що система готова, от, все, я, ну, фактично просто от машинально зайшов на сайт подивитися, у, класна система, мабуть, і от, і тут вона зламалася, причому, от... Запрацювала, але реєстр не працює, написано, проводяться технічні роботи. От, а мені вдалося зайти в цю систему, скориставшися BankID, от, і всередині я побачив трагедію, і тут от просто ефект контрасту. Чию трагедію? Ну, трагедію, мабуть, розробників цієї системи, і в результаті не тільки чиновників, а й нашу трагедію. Тому що це тоді вже на момент заяви про готовність системи, це був дуже погано зроблений, недороблений сайт. Причому навіть розробники самі не приховували, що цей сайт недороблений, тому що мені вдалося в коді сайту знайти примітки, що там от треба дробити щось. Так? Я таких приміток знайшов декілька десятків. От. І там розробник закоментував ці місця, де треба дописати код, що тут треба показати, що щось відбувається. І ми з друзями навіть зробили такий хештег і трошки от почали тоді стежити за цією темою. От, друзям моїм вдалося буквально його зламати. Тобто я зайшов... Сайт. Так. Вони, їм вдалося через копіювання cookies фактично... Так, щоб я розумів. Ну, вкрасти сесію. Тобто кожен раз, коли ми підключаємося до якихось закритих систем, встановлюється сесія і... Ну, в серйозних системах ця сесія, вона захищена. Ти ж англійську знаєш, cookies, печиво. От, так от інформація про цей зв'язок, так і про відвідувача, це інформація, яка дозволяє підтримувати цей зв'язок під час цієї сесії з сайтом, системою. От системи якісні, вони захищають цей зв'язок, а системи неякісні, вони чомусь цього не роблять. Так от, проблема цієї системи на той момент, принаймні, була не лише в тому, що він був недописаний, але він був архітектурно неправильно зроблений. Так, що цю систему можна зламати і дістатися до персональних даних всіх, хто надав туди інформацію. Це щодо технічної розробки. І, ну, просто контраст був такий, що от є заява авторитетних міжнародних організацій, є урівень системи. Да, я зрозумів. Це автобуси Мерседес хотіли зробити, чи планували, зробили Богдан. Простішу мову. Ну, то я сказав, розробник хто?
Ну, є замовник, є донор, є виконавець технічний. Ти в темі, я не дуже в темі. Я чув назву «Міранда». От «Міранда» – це фірма, яка, очевидно, виграла тендер, я так розумію, от, на створення цієї системи. І якимось чином перемогла от, в конкурсі фірма, яка не може або не хоче зробити цей сайт. Причому це ж минуло вже дуже багато часу. Це ключове слово – якимось чином перемогла. От, так. За участі громадських активістів. Ну, громадські активісти тут, мабуть, все ж таки не мали писати код. Громадські активісти мали, я впевнений, дуже позитивні наміри. Вони хотіли також, як і я, і ми всі, щоб був скасований візовий режим з ЄС. І тому вони наполягли на тому, щоб система ця була запроваджена. От звідки виникла експертиза, яка стверджувала, що система готова? От звідки ця експертиза виникла, там, хто її робив, хто її приймав. Там велика історія тягнеться, що громадські активісти, які мали відношення до розробки, «Міранда» впроваджувала, потім почали говорити громадські активісти, це не дивно, що «Міранда» все зробила правильно. І система поламалася після того, як туди втрутилася держава, насправді. Це те, що я чую зовні. Тобто претензії не приймаються, одразу відкидаються, кажуть, ми зробили, все добре. Сума, про яку там йдеться, якщо це велика сума. Це дуже величезна сума, і багато хто говорить з програмістів, що це можна було зробити в рази дешевше. Так. Якщо ми говоримо про те, що відбувається з е-декларуванням, то може є сенс, щоб громадські активісти, які борються з корупцією, так само. Це трошки інше питання. Я можу тут навалити зараз в одну кучу. Для мене воно дійсно валиться. Давайте розбиратися. Давай. Дивіться, є... А навіщо ми в цьому розбираємося? А тому що це життєво необхідне для держави, яка хоче бути прозорою і бути сервісом для своїх громадян. Ця держава не хоче бути прозорою і бути сервісом для своїх. Хочу, а я ми так то і... О, а ти хіба не хочеш? А то інша справа. Я вибачаю. І я тобі скажу. Я хочу. Ну, я теж хочу Царства Небесного і Другого пришестя Ісуса Христа, і теж мене вчить моя свята апостольська церква, що це колись буде, і я в це вірю. Так я що хотів сказати, цього потребуємо ми, люди, цього потребують наші західні альянти. Всі посольства сказали, висловили свою думку, що робить. Рома буде зараз мене бити по голові. Що робить влада? Кусає руку, яка його дує. Так, це абсурд. І вони йдуть просто в пряму заробу. І ви ти що, сумасшедші, так? Ви що так, мені здається, творите? Тут важливо, перш ніж от обговорювати деталі, як це сталося і чому, тут пам'ятати про декілька підставових речей, базових. Перше. Чиновники в усьому світі, вони завжди під більшим контролем, ніж звичайні громадяни. І крім України. Так, це правильно, тому що громадяни винаймають чиновників для того, щоб вони щось робили для громадян. От, і оскільки з виконанням цих функцій владно-розпорядчих пов'язані ризики корупційні, то стандартом діяльності державних чиновників є не просто звітування про статки, а розкриття значної частини цієї інформації. Mm-hmm. От. Щодо громадян, ця вимога не діє. Так? Громадяни просто мають звітувати, щоб сплачувалися податки, але ця інформація є персональними даними, які захищаються правом людини на захист приватності. Нібито захищаються. Ну, мають, да? Ми говоримо зараз про принципи, так? Як це да. Мене вчили, я ще в школі вчився, що нинішнє покоління совєтських людей буде жити при комунізмі. Так ти живеш при ньому. 80-й. Буде жити при системі електронного декларування. Саша носить чай, то очевидно, це комунізм. Да, цього не буде. Це рабовласництво вже. Рабовласництво у нас в країні, бо ми всі тут, є робили. Тут в офісі. Тут ні. Ми є, рабами оцієї згнилої бюрократичної системи. Давай ми прямо скажемо, вона буде опиратися і робити все, що від неї залежить, для того, щоб порядок речей
залишився таким, ну, яким. От ця система намагається покращувати, да? От, організувати покращення, але у її виконанні це вкотре виходить не дуже добре. Причому зверніть увагу, що НАЗК – це орган, який був створений вже за новою адміністрацією. Тобто це спроба не реформувати старі органи антикорупційні, а створити нові органи, які б... Ми вже 100 разів перерували. Ну так, да, підсадити, підсадити нову руку на труп. НАБУ. І подивити, НАБУ. Що з того САП буде. І антикорупційні суди, яких вимагаю. Все ніби, якщо дивитися, як воно б мало, і це вимога, між іншим, західних партнерів, це все з'явилося не тому, що Петро Олексійович Порошенко схотів цього. А це була пряма вимога західних партнерів. Чому? Кредиторів, тому, що... я би їх називав кредиторами. Добре, кредитори, які давали які гроші, бачать, що вони як в чорну дірку летять. Давайте боротися з корупцією. Тобто є правильна теза – боротися з корупцією. Для цього в Україні ось це те, що відбулося. Але ми досі не розібрали, чому ж воно не працює, цей реєстр. І чи треба туди вносити громадських активістів. Дивіться, це ключові дві тези. Після того ми можемо говорити, до як нівелюється підходив роль. От, давай. Значить, дуже довго. Але так, щоб люди розуміли. Стрибаю вже в тему. От, ще раз, декларують в усьому світі цивілізованому всі. Так? А от розкриття цієї інформації публічно, це вимога загалом лише до чиновників. От. Питання в чому? Що раніше, коли не було електронних систем, то що всі... логічно, щоб корупціонери не ставали чиновниками, правильно? А щоб, ну, тобто, і... Ти хочеш у владу, ти хочеш служити, покажи. І щоб ті ти... не корупціонери, які стали чиновниками, не стали ними вже у владі. Угу. От. В усьому світі раніше це... Цієї проблеми не було, бо всі писали паперові декларації, і в Україні ми також починали здавати паперові декларації. От, а тут виникла можливість робити це в електронному вигляді, і це правильно. Тому що, наприклад, от, з'ясувати, який чиновник корумпований, а який ні, наприклад, під час атестації поліції. Да? От я працював головою атестаційної комісії. Там неможливо. От приходить кандидат на поліцейського, і паперова декларація, от як її перевірити? Я тобі один умний віч скажу, тільки ти не обіжайся. Я не знаю, що там в цивілізованому світі. Я знаю, що, наприклад, в Китаї, крім того, що є декларації, є репресивний апарат, який за цим дивиться, да? Є публічні розстріли мародерів чиновників. Так що? Публічні страти. Так ти хочеш Китай чи Сполучені Штати? А в Сполучені Штати? О, прекрасне питання. В Сполучених Штатах що за такі штуки? 50 років, 70 років, 90 років, 120 років. Якщо ти не тюрми, та з конфіскацією і багатомільйонні штрафи, і ніхто не може, або мало хто може цього уникнути. Я тобі, Рома, розкажу, що я дурня не валяв останні три дні, а я вивчав досвід Сполучених Штатів, на які ти молишся, шутка. Да? Що, трансформація Японії, бо у нас все порівнюють з Німеччиною післявоєнною. В Японії більш цікавий досвід. Вони що зробили? Перше, вони залишили символ нації. Хірохіта був людина, яка особисто мала відповідальність, його не зачепили. Та? Його залишили як символ нації і забрали всі повноваження. Вони не стали розганяти державний апарат. Вони створили при кожному міністерстві консультаційний орган, в який напхали кого? Американських фахівців. А кого вони брали в міністерство? Вони брали в міністерство молодих, старих всіх викинули. Брали молодих, які хотіли зробити кар'єру, які хотіли послужити своїй країні. Що відбулося за 25 років? 45 плюс 25, маємо 70-й рік. Та? Економічний монстр. Так, от і вся Рома. Ну... І політика. Тут... І політична воля. Давай зробити ми... з лайна все ж таки з Японією цукорок. Складно порівнювати, тому що в Японії був знищений мілітарний, імперіалістичний це. Хто тобі тут Хірохіта, я питати хотів. Да, тобто, хто це Янукович, це хто? Я тобі скажу. Тобто, його стиль, він залишився. Ні, це правда. Тому моя пропозиція дуже проста. Перестати дискутувати питання про президентські вибори. Залишити Петра Олексійовича на Банковій. І забрати всі повноваження. Це не потрібно. Це неефективно. За великі гроші. Вони нічого не можуть, нічого не знають, нічого не хочуть. І от тоді електронна система електронного декларування розроблена не Мірандою, бо тут дуже... А ким?
Рома, Міранда – це такий чоловік був в Сполучених Штатах, якого засудили за зґвалтування 18-річної дівчини. Я пам'ятаю, Міранда – це ім'я з серіалу «Санта-Барбара». Так, як ти «Титаник» назвеш, так і він і попливе. Не тій фірмі дали розробляти. Ні, правило Міранда чудове. От, а система українська, яка зроблена фірмою зі схожою назвою, да. До дупи. Так, да. Ви ламали все. Те, що Міранда розробила, чи те, що потрапила в руки «Укрспецзв'язок» уже? Так, да, це також питання. І там хлопці хороше підкрутили питання. Щось. Тоді я беру свої слова. Не був присутній, я не знаю. Ну, бо звинувачують громадських активістів в тому, що була змова з компанією «Міранда», відмивання коштів відбулося. Просто невиправдана ціна завищена. Я і, власне, не виключаю цей варіант, безумовно. Бо за бюджет, який сплатили, здається, данські, якщо я не помиляюсь, платники податків. Ну, скільки, податки, нагадай, бо я забувся. Мені здається, це чи 600 тисяч євро було, чи... Ну, це великі гроші, навіть для такої складної системи. Тобто, підрахунки розробників незалежні, вони свідчать про те, що приблизно за 200 тисяч євро можна зробити дуже якісну систему, яка от і працюватиме нормально, і навантаження витримуватиме. От, бо всі чомусь кажуть про проблему, що от одночасно забагато людей раптом хоче розказати нашій державі про свої от прибутки. От, це наступний етап. Ми зараз фіксуємо, що не виключений варіант, що за послуги компанії «Міранда» було сплачено більше коштів, ніж це коштувало. Так? Ну, тобто більше, ніж треба. Ну, потім... ні. От ця система, яка є, от, яку я бачив принаймні от півроку тому, так, угу, зсередини, вона могла бути зробленою студентом за 3 ночі. Тобто це і вона б не була прийнята як курсова робота. Так, це геніальний приклад. Ти пам'ятаєш 4-й рік, добре? Тому що це середина. Правильно, і я була така гра, обійшла весь світ, влучи яйцем в Януковича. У нас це зробив школяр, якщо не пам'ятаю, 10 класу за $50. І той двіжок, на якому вона стояла, витримувала сотні тисяч відвідувань кожного дня. Я тут в цьому сенсі абсолютно не розумію цю проблему на боці Дмитра. Не просто гасла проголошуємо. А які ефіри, тут гасла? Наші ефіри, вони покликані розібратися в тому, що відбувається. Розібратися не просто... Профукали гроші, так виглядає. Це там гасло. Щось підкрутило управління. Ми зафіксували один момент. Рома, яке гасло? Воно не працює. Це результат. Це результат того, що хтось не доробив, а я хотів сказати, що Приват24, як це дивно, працює і на комп'ютерах, і на телефонах. І, ну, практично вся Україна цим користується. От що мене найбільше здивувалося? Приват24, що воно працює навіть після націоналізації. Тобто, я думаю, що деякий час ще воно протримає. Коли я дивлюся, що лише 2 мільйони людей мають заповнити декларацію, реєстр не працює, тому що, кажуть, навантаження велике. Я перепрошую, ви поставили це на якомусь побутовому сервері, вдома прямо він стоїть чи що? Де тут? Тому що ми маємо дуже, дуже складну ситуацію. Ми зафіксували, що те, що ти подивився зсередини, це студент міг зробити. За це сплачено 600 тисяч доларів урядом. Поганий студент урядом. За цим стояли громадські активісти, які це контролювали. Це віддали державі як працюючу, ніби про це офіційно оголосили, як працюючий механізм. Вони прозвітували західним партнерам і донорам. Власне. Як про... Хто прозвітував? Кому належить? Маск, і потім Маск бере чомусь... це і не запускає, воно перестає, знаєте, працювати. От, я не впевнений, що антикорупціонери, наші активісти, вони брали участь в корупції. Я думаю, що вони просто хотіли безвізового режиму, як і ми. І вони повірили експертизі, зробленій кимось от розробником. Для того, щоб щось когось звинувачити в корупції, треба провести розслідування, це довести. Щоб було рішення суду після того. Я теж не схильний виносити вирок, як деякі антикорупціонери вироки виносять у своїх розслідуваннях. І це не активісти, це журналісти, на превеликий жаль. Ми це теж знаємо, що це є, правда? Ну, от цікаво було б мати результати розслідування, хибно, як все це сталося. Хибно починати було б нашу студію зі слів, після такого в нормальній цивілізованій країні всі б уже сиділи за ґратами. Одразу, або уряд би одразу поставив не, відстав, не було подав б відстав. Такого. Ну, ми зараз намагаємося розібратися. За ґратами зараз може опинитися
приблизно 500 000 чиновників, ну, та, які мають, від яких держава до 1 квітня вимагає заповнення цієї декларації. А це неможливо зробити. А зробити це неможливо. Я не скажу, ну що ж, я от... Тобто, я от всією душею... Ви уявляєте, які взагалі для слідчих органів це клондайк. А це ж от це от. Це ж от це от. Слухай, це друга частина Марлезонського балету, який ми сьогодні розглядаємо, який називається електронне декларування. Між іншим, як би ви відповіли на це питання, яке ми поставили? Бо це ж клондайк, Ельдорадо. Е-декларування має бути для всіх, спосіб тиску на активістів, третє, скоро взагалі скасують, і четверте, всі маніпулюють. Ті варіанти. А результати які? А зараз подивимося, результати нам дадуть на екранчик. 271 глядач проголосував, пече людям це. Так, має бути для всіх, 45%, спосіб тиску на активістів 25%, всі маніпулюють 24%, скоро взагалі скасують 4%. Як би проголосував ти і... Ти, Данило Борисович, як би проголосував? Куди? Туди? Куди? Я за закон один для всіх. Крапка. Дивись, ми з'ясували, що електронне декларування – це не просто декларування, це так. Те, що стає публічною інформацією. Твоя декларація не є публічною інформацією. Її не можна викласти і сказати, ось Данило Яневський, поки ти сам це не захочеш зробити. Тобто податкові органи... Я утриманий звіжу. Де пенсія? Заспокойся. Так от, дивись, немає поки ти сам не захочеш, а чиновник зобов'язаний. Та. Для кого має бути це електронне декларування? Для будь-якої людини, яка сидить на державній службі. Моя, для активістів моя не треба електронного декларування? Не знаю. Напевно, що ні. Не знаю, не маю позиції. Експерта послухаю. Чиновники 100%. Інформація персональна звичайних людей, громадян, платників податків, повинна бути захищена. Це перше. Там друге. Нема такого пункту. От, ну, це ж не я писав варіанти відповіді. Так, тому я додав. Давай, якби ти проголосував, а потім ти пояснеш. Я радий, що мені не довелося голосувати, от, але ви намагаєтесь мене змусити це. Я поясню, так. В чому момент. Відбулося ототожнення електронних декларацій, декларування і оприлюднення персональних даних. Електронне декларування є сенс використовувати для всіх. Більше того, є сенс мати одну систему, тому що інколи люди, які активісти, стають потім чиновниками і навпаки. І нашим двічі заповнювати. Але доступ до інформації для різних категорій людей, дані про яких були в такій системі, вона має бути різна. Прекраснісімо. От, знаєш чому? Персональні дані громадян мають бути закриті. Знаєш чому? Персональні тому що як тільки ти стаєш чиновником, ставиться відкрити. Галочка відкрити тепер персональні дані. Тобто я не як зовсім ви жили дурень. До Діма, того, тобто я не зовсім тепер... дурень, так? Да? Не зовсім. Ні, геть не зовсім. Ні, можемо поставити на голосування. Так, да, дуже добре. Пограємося в демократію. Давай. Ден Борисович зовсім дурень, Ден Борисович не зовсім дурень. Часами дурень. Так, абсолютний дурень. У мене є до вас добра новина. Назарову дали 7 років. Це єдина добра новина, яку я сьогодні виловив. Це не дилема зараз. Виловив справа в тім, що ця система, навіть якщо вона буде зроблена, вона не буде зроблена так, щоб це відповідало сьогоднішнім стандартам обробки даних, наприклад, в Європейському Союзі. Угу. Це погана новина. Ні, добре, що вона все одно не працює. Тобто навіть якби вона була зроблена, замовник цієї системи, він не передбачив сумісність цієї системи з цивілізованими системами опису даних. Тобто, якщо в той момент, коли ми справді почнемо інтегруватися в ЄС, Боже, нас питають, а покажіть, а яка у вас система, наприклад, опису персональних даних? А хто малював технічне завдання? От це ключове питання. Хто? Саме тому я звернувся до прес-релізу ЄС. Так. От чи є з боку замовника цієї системи кваліфікований попит? Так? І? От я тут не знайшов навіть обіцянки зробити систему, яка б відповідала стандартам опису даних Європейського Союзу. А робити сьогодні, напередодні от наших чергових спроб, ну не тільки, я сподіваюся, безвізовий режим отримати, але й глибше інтегруватися
в європейський єдиний простір. От, ну, спроба зробити систему, яка насправді є системою позавчорашнього дня, навіть якщо вона зроблена якісно, але вона не сумісна. Тобто це буде хороший такий новенький жигуль. Розумієте? Угу. От, тому тут, як в тому анекдоті, тут всю систему треба. І нехай вони думають, що у нас є це. Чому важливо, на мою думку, це зараз ми говоримо, тому що я відстежую інформаційний простір, медійний простір, та? І я ніде не бачив пояснення, що до чого, чому має, як працювати. Тобто ми бачили баталію, ну вчора буквально на каналі ICTV я бачив баталію, яка змусила мене виключити телевізор опівночі, навіть не додивившись до кінця. Виключив собі телевізор. Виключив, тому що я не міг дивитися на феноменальну гру всіх акторів, які були присутні в студії. Так як би ти проголосував? Тому що я теж можу зараз сказати, як би я проголосував в нашому голосуванні. На початку я, може, підтримав більшість, має бути для всіх, але зараз ні. Значить, ще раз. Декларування має бути електронним для всіх і за європейськими стандартами. Це ти казав вже, якби перше. Нашому. Друге, відкривати інформацію треба в першу чергу про чиновників. Ставити галочку, якщо це нормальна система. Те, що я казав, стаєш чиновником, просто... Ну, там є багато нюансів ще, бо навіть не всю персональну інформацію про чиновників є сенс відкривати. Але, звичайно, чиновники мають бути максимально прозорими. І мають бути завжди можливість перевірити, чи вони заробили, чи їх родичі не заробили на якомусь урядовому рішенні чиновника. Ну як же так, інакше може дивись, бути? Я б відповів. Я не витягну з нього відповідь, він уникає відповіді. Ні, я ти... просто глибше дав відповідь, ніж а мені не треба глибше. Я тобі не пропонував дайвінг, я тобі пропонував снорклінг. Розумієш? З маскою, трубочкою, а не з аквалангом. Хлопці, це не те саме, що петінг? Це у вас, знаєш, кого що болить, я не знаю, чи не переконаний, що воно вас болить. Старече вже. Тому, ні, вже давно ні. Тому що, на мою думку, варіант всі маніпулюють, насправді, зараз відбувається. Чому? Тому що взялася ініціатива Тетяни Чорновол, яка сама була і громадська активістка, і журналістка, робила журналістське розслідування, яка виносить цю ініціативу, а тепер давайте, голубчики, вона ж, ну, не з бодуна, що називається, з'явилася в її світлій голові, та? Так, це вона каже, а тепер, голубчики, давайте ви покажіть тепер, та? І цим користуються, власне, ті, хто гальмує запуск злощасної системи декларування. Тобто це голосується парламентською більшістю, яка, ми знаємо, ким контрольована, президентом, отут, очільником так. Уряду, підписує Парубій. Він не таке підписував. Парубій підписує президент, але це відбувається після того, тепер фото в студію. Після того фото в студію. Ось. Опа. Фото мене вразило... До глибини мого сивого волосся. А що там такого? Це громадські активісти. Так. Як так було сказано. Тобто ми бачимо пані Айвазовська, пан Таран, Шабуніна, далі там Тарас Шевченко, Юрчиша, надалі я не бачу хто. Там, здається, Альона Гетьманчук там остання. А хто перед нею, я не впізнив. Ну, менше з тим. Відбулася зустріч з громадськими активістами. А це чоловік з напруженим обличчям. Де? Праворуч від гаранта. Такий сидить, що він... Єлісєєв його прізвище. Це Єлісєєв. Це представник був України в Європейському Союзі, а до того був заступником міністра закордонних справ. Ну, ще давно-давно. І от це відбулося. І після цього президент підписує цей закон. Ну, мені здається, це абсурд, бо... Що саме абсурд? Те, що тут навіть після того, абсурдів, Діма, як люди спробували пояснити президенту, що він от майже, що він ледь не зробив, він оце от і робить. Діма, йому сотні це... людей по країні кожного дня пояснюють, що вся його політика доведе державу після до цього бундера. І що? Після цього з'являються заяви Європейського Союзу, посольств, Сполучених Штатів. Ну, безумовно, бо... Що це крок назад... Але звідки взялася вимога, чи є вона безпідставною так, в такому випадку, в нашій країні, колишньою громадянською активісткою, внесення таких поправок в закон? Дивіться, ну, це величезна проблема, створена на етапі втілення
правильної ідеї. Так? От це той випадок, про який якраз ми говорили з Данилом сьогодні, що совкова державна машина спробувала допомогти людям. І допомогла, як завжди, от так, що створила інструмент тиску на громадянське суспільство, яке є, очевидно, загрозою, яке буде зловживатися. Чи не підставилося саме громадянське суспільство? Ну, не в цей момент, ні, а раніше. Ні, ну, раніше, ну, єдине, що там от мене цікавить, це чи не пробували ці наші активісти самі перевірити оцю систему до того, як заявити, що вона справді працює, і що треба, от, знову ж таки, заради правильної мети скасування візового режиму з ЄС, її прийняти і запровадити, і запустити. От, і ставлення тут царства Божого. Так, тобто вони просто тоді не перевірили, да? Вони не зробили факт-чекінг, який от я і декілька моїх друзів, вони зробили. От, зараз і парадокс, і така іронія долі полягає в тому, що їх тепер закон змушує скористатися цією системою, і, очевидно, вони зсередини також переконаються, що вона слухай, погано працює. Ті аргументи, які я чув, просто я до чого веду. Тобто я уточнюю питання. Вони говорять, що за цим законом, що було потім змінено, контрагенти, тобто з якими працюють громадські організації, які борються з корупцією, мають теж звітувати електронно. Вони довели до абсурду самі, говорячи про те, що постачальник води, але за, ну, проєкт закону, почитайте, там лише контрагенти, які мають та, в своїй статутній діяльності або за мету боротьбу з корупцією. Постачальник води не має цього. І він, ну, не, тобто тут такий нюанс, коли от що постачальник води? А потім ще один нюанс, який з'явився. Може, я помиляюся, мені властиво, я жива людина, помилятися. Ще один нюанс, який з'явився, це замість того, щоб сказати, розкласти все по поличках, що, власне, має бути функцією громадських активістів і дуже важливого сектору, як громадськість в цій країні, вони почали говорити, ви нас змушуєте заповнювати. А скільки ви воруєте, гляньте. Тобто і тут точно. Може бути багато... Тобто питання... вам можна, а нам, а ми що, лисі, тут знайшли рудого в нашому так, суспільстві. Може бути багато питань до ефективності наших громадських активістів, зокрема тих, які от відвідували Петра Олексійовича. Але вони є громадяни, звичайні. І питання їхньої ефективності, це питання їхнє і донора їхніх проєктів. Так, це їхні справи. Я хотів би, щоб вони працювали далі і значно ефективніше. Я теж. І нехай беруть гранти. Тому це їхня справа. І це не справа держави питати з них за ефективність їхньої роботи. А от справа держави справді – це прозвітувати про дотримання антикорупційних норм, по-перше. По-друге, це не втручатися в справи, в які держава не має права втручатися. Так от норма, яка... У нас немає таких. У нас держава мусить все контролювати. Ну, це от, совок. Ми от, є, Діма, правонаступником... Держава не може все контролювати. Ми є правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки. Але це ж от створено от зараз же. Да? Це, от, від совка в нас багато залишилося. Це ж норма проголосована от щойно. Так? І ця норма, вона не окреслює чітко коло осіб, на яких поширюється... Оці фактично авторитарні функції і можливості держави. От. І тому у фірми, яка постачає воду, може не бути там антикорупційної мети. Хоча в усіх цивілізованих компаніях антикорупційна діяльність є і код, да, чи кодекс етики, бізнес, етики – це нормальна річ на сьогоднішній день. Тому у держави, яка захоче зловживати цією нормою, буде неймовірна можливість Дмитро, зловживати. Україна відрізана від глобальних світових фінансових потоків на сьогоднішній день. Та тут своїх потоків. Ти розумієш? Правильно, я про це кажу. Ти говориш за логікою глобального світу, який бореться з відмиванням коштів, з зловживаннями і так далі. І там за логікою ти в своїй діяльності, якщо ти хочеш бути дорогим на ринку, то ти цього не робитимеш. Тому що це вже називається в такому випадку шахрайство елементарно. Ми відрізані
Тому що тут деякі речі... Це окрема зовсім тема. Це окрема тема. Як відрізані? Ну, от, наприклад, партнер організації якоїсь ООН, UNDP, Європейський Союз, у них всіх є проекти антикорупційні. Тепер може будь-який... хто там от... Данило, наприклад. Ну, ні, ти не представляєш державу, от чиновник. Ага. Так, який теж бореться з корупцією. І от його дуже муляє, що там ці от, значить, антикорупціонери, бішені, да, вони стільки грошей заробляють, і ще й нас тут намагаються змусити щось там декларувати. І декларувати. От, і він тепер зможе прийти не тільки до нас з тобою, але він зможе прийти і до... А чого до мене приходити? Ну, а ти в Фейсбуці ніколи не писав слово «корупція»? А, ти в цьому плані? У вас в статуті громадської організації вашої чи ЗМІ вашого немає мети подолання? Ми не ЗМІ. В статуті громадської організації мети подолання корупції немає. Але тепер... У нас дуже простий статут. Ну, тепер я так... Ну, я сподіваюся, що це не зачепить от, всіх і швидко. От. Але з часом, безумовно, тенденція будь-якої держави – це зловживати. Це точно. Це я, от, в цьому переконувати не треба. Є один ще нюанс. Всі ці громадські активісти, які прийшли до президента і борються з корупцією, вони існують на західні гранти. Тобто це є правдою, яку треба просто сказати, так воно є. Вони ніколи до останнього моменту, в чому проблема, ніколи не озвучували, які зарплати або гонорари за цю діяльність вони отримували. І тут оце головне питання, через яке, я розумію, відбувається галас. Для мене, я так розумію. Тому що лише за чутками було, що той отримує стільки, а цей от стільки отримує, а от ті отримують стільки. Тому що в грантовій звітності там же ж гонорарів немає, там просто витрати на гонорари – це загальна стаття. Потім от ми тут витратили на це от стільки, от ми виконали грант абсолютно нормально. Скільки хто дістав персонально винагороду – 5, 6 тисяч, 15 тисяч доларів в гривнях, сплативши податки. Про це вони ніколи не говорили. І... Вручили козир. В чому тут проблема? Проблема далі, що озвучується. Так. Те, що я почув. Я ж зараз розкладаю лише по складових. Влада взяла, каже, а це правильний закон. Знаєте чому? Не тому, що ви там 5 тисяч заробили, а тому, що ви утримуєтеся за рахунок західних грантів. Ви ж, тобто ви виконуєте чужу волю. Якби хоча... Агенти. Та агенти. Ну, та, вони почали говорити, ви що, у нас знову закони 16 січня, чи як в Росії, іноземні агенти? Ну, фактично, так, фактично. Втім, да. Але якби хоча б одна організація існувала, як громадська українська організація на внески членів громадської організації, в цьому була б сила. А таких у нас немає. Ну, у нас є такі організації, буду зараз казати назви. От. Я думаю, що виконання контракту між міжнародною організацією і контрактером тут – це справа цієї організації і контрактера. От, в чому є логіка? Так в тому, що енд-юзерами, тобто отримувачами цих послуг, в кінцевому рахунку мають бути громадяни країни, для яких ці донори і громадські організації працюють. Правильно. І от зв'язку між громадськими організаціями, які виконують контракти з донорами і громадянами, його бракує. Так. Не ви просто розклали тепер загальна картина. Я сподіваюся, нашим глядачам вона стає зрозумілішою. Ну, насправді. Тому що просто писати всякі, ну, в Фейсбуці, те, що я читаю від різних громадських активістів, ну, звісно, тепер мене відділяє від Rolls-Royce, таке, от, що я там буду, а що мені там, декларувати собачу будку? Ну, граються, так, граються, насправді. Але це не функція української держави питати з українських громадських організацій виконання ними контрактів з західними донорами. Української держави, крім визискування з нас останнього, ніяких інших функцій немає. Але, не функція держави. Але, коли... В чому розписуюсь? Дмитре, є ще один нюанс, коли ці люди, ми зараз коло навмисно не будемо персоніфікувати,
вони себе вважають єдино правильними борцями з корупцією, і всіх решта туди в це коло не пускають. Ми теж себе можемо вважати єдино правильними. Ми не будемо, я не можу бути єдино правильним, як Євген Борисович і ти. Розумієш, але є ж таке, що монополізація боротьби з корупцією теж відбулася. Тобто, а це, значить, тепер той поганий, той не підходить. Вони, ну, тобто ми бачимо пастку. А чому монополізація? В чому? В чому їх монополізація? А чого ти не було на зустрічі з президентом? Хіба ти не громадський активіст? Я не чому чую, там було обране коло людей? Мене не повідомили. Поясни, не повідомили. Давайте ми проведемо наступну зустріч. Тому що Фазилій Іскандер допущені до столу, не допущені до столу. І ще одне питання. Живі. На якого біса зустрічатися з президентом? Він тут до чого? Вже після того, як голова Верховної Ради підписує цей закон. Ні, ну це ж президент запрошував їх. Це, нащо йти на таку зустріч? Коли вони масово вийдуть мільйоном інших платників податків під адміністрацію президента, це буде зустріч організована громадянським суспільством. А ось таке, наприклад, в Румунії відбувалося. Так. І в цьому нічого поганого немає. Немає. Якщо особливо без насилля. Я завершив 30 секунд. Знаєш, коли ми перестанемо товкти оце лайно тут в ступі годинами в цій студії? Тоді, коли у нас найбагатші люди країни, так само, як це було в Сполучених Штатах на минулому тижні, не звернуться до президента країни з вимогою підвищити їм податки. Від Рокфеллерів починаючи і закінчуючи там якимось маловідомим мільярдером Тимом Куком. Так ці ще не відпрацювали те, що ми заплатили за попередні 20 років. І не відпрацюють. У нас тоді почнеться рух в країні, коли будуть обговорювати в студії не цих людей, є декларування чи його відсутність, а таких, як Наталю Стельмах з Луганська, яка дістала запрошення на участь в національному знак оклику, конкурсі знак оклику Сполучених Штатів Америки, три знаки оклику, проєкті «Хардвер». Вона не є, вона з Луганська, не електронщик, не інженер, вона звичайна людина, яка не пробивала головою державу, яка запропонувала продукт. От тоді, коли ми ще один раз будемо таких людей піднімати на щит, про таких людей говорити, от тоді в цій країні резюмуючи, значить, резюмуючи. Наталя, вітаємо від серця. Я теж вітаю Наталю. Звісно. І Діма вітає. Таких людей в Україні дуже багато. Це те, що я тобі вони кажу. Вони створюють паралельну реальність або створюють системи, які випадають з контролю держави. Тому що вони змушені, а для цього є глобальні можливості, якщо дуже хотіти насправді. Це тема іншої передачі, не про електронне декларування. Чому? Тому що електронне декларування, от те, що сталося, той реєстр, який не працює, вибачте, це називається клеїти дурня. Тобто держава клеїть дурня, каже Європейському Союзу. Та нам безвіз, та у нас вже все. Все, завтра заживемо. Клеїть дурня НАЗК, яке не перевіряє навіть ті декларації, які туди потрапили. Вони кажуть, ми колегіальний орган, у нас просто великі зарплати, ну, не маленькі, які виявили антикорупціонери, в свою чергу, які мають немаленькі зарплати, але від західних урядів. І клеїть дурня розробник, який зробив роботу студента за 600 тисяч євро. І я так розумію, що і клеїть дурня і громадські активісти, які тепер здивовано здіймають очі, кажуть, а ми тут ні при чому, ну, це все там, це от злочинний режим і так далі. Тому що це є взаємна відповідальність насправді. І деякі громадські активісти, хотів би нагадати, стали політиками і державними діячами, і далі всередині активно борються дуже сильно з корупцією. Аж гай шумить. Але я не можу подивитися їхню декларацію, тому що система не працює. А дуже хотів би це зробити. Я співчуваю. Так ото. Дискретна промова Дмитра Потєхіна відбулася у нас наприкінці нашої розмови. Дякую за змістовність, фаховість, компетентність. Так, завжди приємно тебе бачити. Дякуємо. Але ми не припиняємо голосування. Яке звучить так. Електронне декларування має бути для всіх. Спосіб тиску на активістів скоро взагалі скасують і четверте всі маніпулюють. Має бути для всіх 47%. Майже пів тисячі людей. Всі маніпулюють, дивись, тут виросло 25%.
І зменшився відсоток спосіб тиску на активістів. Тобто, бачимо, щось таке, я розумію, так пояснили, тому що... Але що має бути для всіх, ну це позиція Дмитра. Але відкриті, тобто відкривається електронне декларування для громадськості у випадку, якщо ви стаєте чиновником. Тобто вас наймає суспільство на роботу. А так в усіх країнах насправді та електронне декларування існує в зрозумілих формах. Сидиш, заповнюєш собі спокійно те, що не висне. І вже потім собі живеш відповідно до власних моральних настанов, про які ви говорили. Я говорив. А що ваша рівноапостольна церква, питають глядачі, говорить про розстріли, про розстріли, на які ви посилалися в Китаї? А так в Китаї ж не нашої церкви нема, там поки конфесіальних. Ось така відповідь. Закон. Ми повернемося в студію за пару хвилин для того, щоб продовжити бесіду стосовно можливого тиску і на громадських активістів, і на тих, хто ними стає в Україні, діставши українське громадянство. А гостем буде Тимур Нішнінаїдзе. Мені важко вимовити прізвище, кажу відверто. Екс-консул Грузії в Одесі, але він має теж проблеми з українськими правоохоронними органами. Про це за пару хвилин. Хто не має? Хто не має? Це якраз добре про людину говорить.